втілити свій винахід у бізнес – це реально. У столиці відкрили простір, де кожному допоможуть у реалізації їхніх проєктів. Державний бізнес-інкубатор, який відкрила Мала академія наук, допоможе підприємцям-початківцям запатентувати винаходи, вивести їх на ринок та знайти інвестиції для розвитку. Серед перших рецензентів – і школярі, і студенти, і команди сформованих стартапів. Про можливості бізнес-інкубатора і перші наукові стартапи розповість Анна Мельниченко. Державний бізнес-інкубатор при Малій академії наук працює з 2018 року, але фізичний простір з'явився тільки зараз. На його будівництво витратили 16 мільйонів гривень. Тут ми можемо розмістити для комфортної роботи близько 45 осіб. Цей простір насамперед для резидентів інкубатора, адже ставши резидентом, що ви отримуєте, крім підтримки менторської, ви отримуєте ще й підтримку у вигляді надання послуг нашої інфраструктури. Коворкінг, лабораторія прототипування, нетворкінг, бібліотека матеріалів. Резиденти мають доступ до світової бази даних, яка допоможе їм розробити детальний прототип власного продукту. А от виробити першу модель можна буде у лабораторії прототипування. Для цього передбачені фрезерні та лазерні верстати, вакуумна кімната та 3D-принтери. Це такий більш високоточний 3D-принтер. Він друкує, принтер, він друкує смолою і, скажімо так, з мінімальним відсотком браку. Тут головне, щоб ідея мала певну інновацію. Головне, щоб вже був якийсь прототип в більшості випадків. Не завжди є програми, де ми починаємо працювати ще на етапі ідеї, але вже більш серйозна підтримка йде тоді, коли наявність прототипу продукту. Щоб потрапити у програму Ukrainian Future, треба презентувати свою ідею та пройти відбір. Перевагу надаватимуть галузям машинобудування, електроніки та приладобудування, нанотехнологіям, біотехнологіям, екології та ресурсозбереженню, а також штучному інтелекту. Амелі стала резидентом у 15 років завдяки власній біотехнологічній розробці. Barband – це проєкт у галузі медичної інженерії. Це браслет, який може діагностувати стан здоров'я людини неінвазивним методом. Тобто це швидкі, зручні і точні аналізи прямо на руці у людини в будь-який час. Можна дізнатися точні показники, як себе почуває людина. Технологія Назара автоматично підбирає музику до відео. З цим проєктом він виграв найпрестижніші американські та австралійські конкурси. Що робити з технологією далі, Назар разом зі своєю командою не знав, поки не потрапив до бізнес-інкубатора. Тут допомогли побудувати бізнес-модель і знайти партнерів у всьому світі. За цей час ми вже отримали понад 6 тисяч справжніх користувачів по всьому світу, які користуються нашим сервісом. Зараз ми готуємось до виходу на бізнес-клієнтів. Зараз ведемо перемовини з базами даних, з музикою, з відеомонтажерами, з відеопродакшенами, з телеканалами, з кінопродюсерами. І також ми зараз вже залучили понад 60 тисяч доларів інвестицій. Важливо, щоб в Україні було якомога більше центрів, де діти і студенти займатимуться наукою та інженерією поза обов'язковими освітніми закладами, кажуть парламентарії. Мають бути от такі от точки, де можна щось там, те, що ти там намріяв або там спроєктував, відповідно з цим працювати. Має бути точка, де можуть прийти і представники бізнесу, представники стартапів якихось, і з молодою людиною попрацювати. І це все от в такому от комплексі, ну, воно тільки в такому випадку воно запрацює повноцінно. Для дорослих і зареєстрованих компаній також є можливість потрапити у бізнес-інкубатор. Зазвичай обирають компанії з власними науковими розробками. Анна Мельниченко, Ірина Гуйнік. Новини «Правда тут».